Вже у молодшій групі діти мають знати назву рідного міста чи селища, а в середній повинні мати певні уявлення про батьківщину. Що таке патріотизм та як його виховати змалечку? Про таке один з найсвіжіших роликів на ютуб-каналі, що його створила родина Тученків. Вони родом із Лисичанська і все життя розмовляли російською. Втім, у 2014-му їхнє місто потрапило під удар проросійських найманців. Альоні та Сергію в ті дні довелося полишити рідну домівку з місячним сином на руках. Тоді ж батьки вирішили, російською більше не розмовлятимуть ані вони, ані їхня дитина. У 2014 році, коли наше місто було окуповане російськими загарбниками, основний їхній меседж був – це захист російськомовних. Якраз у той період в нашій родині народився син Максим. І через саме цю агресію ми вирішили, що Максим повинен чітко розуміти, що його рідна мова українська. А щоб маленькому цікавіше було вчитися, стали створювати для сина пізнавальні відеоролики. Згодом робіт накопичилося стільки, що вирішили викласти все на окремий канал у Ютубі. Уявляєте? За тиждень родина із трьох осіб викидає більше 30 кілограмів непотребу. Сергій – енергетик, Альона – економістка. Навичок у створенні анімаційних роликів вони не мали. Було лише нестримне бажання популяризувати українську мову. Я писала сценарій, озвучувала текст, підбирала малюнки, а Сергій робив анімацію, збирав все докупи. Про тварин і транспорт, географію та космос. Зараз на каналі вже майже 200 відеороликів. Тематику відео нам надає Максим. Тобто теми, які йому цікаві по мірі його розвитку, на такі теми ми робили мультфільми. Абетка, цифри, фігури. Повномасштабна війна Росії проти України внесла певні корективи у тематику дитячого контенту. Зокрема, на каналі є казка про острів Зміїний. І щойно Роман ті слова проказав, як чорнота здригнулася, прокляття полетіло. В неї маленька світла дірочка утворилася в тій чорноті. Чорнота стрепенулася, хоч і не відступила. І в той самий момент в серцях мільйонів українців прокинулася ярість до ворога. Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.